Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 10 липня 2023 року. І я діждався першого врожаю лохини блюкроп. Лохина блюкроп. Дивіться, які ягідки. Лохина блюкроп. Дивись, це я нарвав уже ягідок. Я підійшов до своєї лохини блюкроп. Дивлюсь, синенькі ягодки. Ну, я покуштував. Смачно. Смачні, солодкі. Ну, думаю, треба порвати. Я обірвав, а тоді вспомнив, що мені треба зробити відео. Ну, раз я так зробив, раз я порвав, значить я роблю отчет своєї голубіки. Нарвав я уже спілої 110 грамів лохини блюкроп. Голубіка по-руському. Лохина по-нашому, по-українському. Лохина, блюкроп. Нарвав я 110 грамів ягідок. Важив я ягідки. Ягідка саме більше важить 6 грамів. Саме менше 4 грами. Лохина, блюкроп. Дивіться. А посадив я її, цю лохину блюкроп, 2021 році. Весною 2021 року я посадив. У мене є ролик, як я садив, як я копав траншею, як я завозив сюди кольку, торф. А потім я посадив сюди три куща. Два куща блюкроп і один патріот. Патріот в мене пропав. А цей ось, о, дивись, цвіте. Це другий кущик лохини блюкроп. Ну, мені дуже подобається цей. Він тут крупна ягода. На цьому кущі крупненька ягідка. Лохини блюкроп. А на цьому кущі, дивіться, маленькі. Може, на наступного року вони будуть більше крупніші, хто я знає. Там крупненькі. Затек також це крупненькі. А вон мілочка. Пузатая. Мілка. Голубіка блюкроп. Ну, може, вона поправиться, хто я знає. Може, це пізня, а може, це не блюкроп. Ну, купував я її як лохину блюкроп. Оцю. Оцей кущик я купував як лохина блюкроп. А це мені внук подарував. Мені і бабі. Лохину. Яка оця, наверное, буде важити грамів до 8, до 10. Лохина блюкроп. Я прокуштував. Солодка. Жінки також давав одну. Ну, кажу, як ролик зніму, потім ще дам. Покушаємо. Тут же треба поділити на всіх. Хоть по одній, щоб кожен покуштував нашу лохину блюкроп. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. Лохина блюкроп. Ой, мені саме дуже подобається. Лохина блюкроп. Перший урожай.
чи перший врожай. Лохиний блюкроп. Яка красива.